першої в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду слухали скаргу щодо запобіжного заходу голові Тернопільської облради Михайлу Головку. Спеціалізована антикорупційна прокуратура хотіла, щоб суд застосував тримання під вартою з альтернативою внесення застави 13 мільйонів гривень, а не 805 тисяч, які він вже вніс, щоб вийти з СІЗО. Адвокати Головка попросили перенести засідання, бо не отримали примірника апеляційної скарги від прокурорів. Колегія суддів задовольнила клопотання та перенесла розгляд на 12 липня. Далі розглядали апеляційні скарги на запобіжні заходи заступникам начальника Тернопільської ОВА. Нагадаю, вони обоє вийшли з-під варти, внісши таку ж заставу, як і Михайло Головко – 805 тисяч гривень. Натомість прокурори САП хотіли, щоб суд збільшив розмір застави – 10 мільйонів гривень для першого заступника Ігоря Дем'янчука та 8 мільйонів гривень для Ігоря Гайдука. А в разі невнесення цих грошей, щоб обоє були під вартою 60 діб. Під час розгляду апеляції на запобіжний захід Ігорю Дем'янчуку прокурор сказав, що існують ризики можливого переховування підозрюваного, його впливу на свідків, знищення речей чи документів. Адвокатка Євгенія Каразейська повідомила, що Ігор Дем'янчук з березня призваний до ЗСУ, а в травні перебував на бахмутському напрямку. Про свою службу розповів і сам Ігор Дем'янчук. Я пішов в бойову частину. Два місяці перебували дійсно в бойових умовах і все було по-справжньому. Коли перед тим, як виводили, під час чергового обстрілу отримав травмування. Дійсно себе погано почував і після огляду лікаря мені не дали відпустку. Я пройшов інтенсивне лікування, не повилічив, ще коліно, ще мали якесь робити втручання, не знаю, що тепер буде. Але, тим не менш, я дійсно маю 12 числа липня мій обов'язок, бо я є військовослужбовець. Я зобов'язаний повернутися в військову частину. Щодо питання про те, що ми позбавимо можливості особу здійснювати свій військовий обов'язок, то при наявності підстав та у разі навіть задоволення і збільшення застави, у разі її сплати, підозрюваний зможе шляхом і орган досудового розслідування буде сприятливе перевести з військову службу за місцем проведення безпосередньо слідчих дій у місті Тернополі. Суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги від прокурора, а зустріч на апеляцію адвокатки задовольнив частково. Відтепер Ігорю Дем'янчуку не потрібно носити електронний браслет, також він може виїжджати за межі Тернопільської області. Останньою розглядали апеляцію на запобіжний захід Ігорю Гайдуку. Його адвокат Костянтин Пінчук також подав апеляційну скаргу. Він розповів, що вважає підозру необґрунтованою, адже відео та аудіозаписи напряму не доводять, що Ігор Гайдук причетний до вимагання хабаря, і просив повністю скасувати рішення попередньої інстанції. Також сказав, що немає ризику переховування підозрюваного від слідства. Жодного твердження від заявника, що мій підзахисник вимагає або просить неправомірну вигоду, не пролунало у цій заяві. Вже на наступний день після внесення щодо нього застави і звільнення його з київського слідчого ізолятора самостійно звернувся до відповідного уповноваженого органу УДМС в Тернопільській області, здав на зберігання свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Прокурор Артем Стельмах повідомив, що Гайдук наприкінці березня проходив службу в ЗСУ, але написав рапорт на звільнення. Також апелював до того, що доходи підозрюваного свідчать про те, що він в змозі сплатити й більшу суму застави. Одразу після обрання запобіжного заходу останній вніс відповідну заставу і був звільнений в порядку встановленого чином кримінальним процесуальним законодавством, тобто на наступний день після застосування відповідного запобіжного заходу. Сторона обвинувачення вправі вважати, що навіть вказаний факт і такі досить швидкі можливості щодо внесення альтернативної міри запобіжного заходу у вигляді грошових коштів свідчить про те, що вказаний запобіжний захід не зможе забезпечити дієвість вказаного кримінального провадження та належну процесуальну поведінку підозрюваного з огляду на офіційні та задекларовані доходи та наявність тих же самих готівкових коштів у різних валютах безпосередньо не зможе забезпечити у визначеній сумі належну процесуальну поведінку. Колегія суддів вирішила залишити запобіжний захід Ігорю Гайдуку без змін. Він носитиме електронний браслет і не зможе виїжджати за межі Тернопільської області. Апеляційні скарги прокурора та сторони захисту не задовольнили. Нагадаю, 26 червня НАБУ та САП затримали та повідомили про підозру голові облради і двом заступникам начальника ОВА. Про це повідомив прокурор Артем Стельмах. Він розповів, що посадовці вимагали понад 2 мільйони гривень у підприємця. Попередня кваліфікація – частина 4 368 статті Кримінального кодексу України. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років та конфіскацію майна. Дар'я Неметян, Золбін, Богдана Савицька, Богдан Заїка, Суспільне новини, Київ.